Літо у розпалі, а з ними сезон амброзії. Для одних це час квітучих полів, а для інших – період набридливої алергії. Саме з такою проблемою щороку зіштовхується Наталія. Каже, у період цвітіння амброзії почуває себе погано. Відчуваю нежить, а також очі дуже пекуть та слизоточивість очей. Тому прохання за цим мерію слідкувати і вирубувати пустирі, де є амброзія. У мерії запевняють, вже до цього готові. Амброзію оброблятимуть спеціальним способом. Після 20 червня в нас вже почнеться масштабна обробка агрохімічним способом, а саме сертифікованим перевіреним препаратом, який не перший рік використовується на території міста, який, слід зауважити, не несе жодним чином будь-якої загрози для флори та фауни, а також людей. А що ж дніпряни? Чи відчувають на собі сезон цвітіння амброзії? Дуже плохо, у мене алергія на неї. А що ви відчуваєте? Глаза сльозяться, носу, горло. Погано, в мене алергія на амброзію. Лікарі кажуть, пацієнти з такою проблемою звертаються переважно у літній сезон – з червня до серпня. Приходять і діти, і дорослі, бо прояви алергії можуть з'явитися у будь-якому віці. Розпространена проблема, тому час – це найбільш ярко виражений сегмент респіраторних хвороб, нежить, задишка. Лікарка додає, у літній період алергія може бути не лише на амброзію, тому радить остерігатися місцевості з великою кількістю квіткового пилу. Найбільш яскравим представником є амброзія, але це не саме відомий. Багато інших рослин цвітуть саме той час і визивають такі ж симптоми подразнення слизових і визивають симптоми хвороби. Аби мати змогу спокійно гуляти парком, насолоджуватися запахом квітів і не носити з собою пачки серветок, фахівці радять звертатися до них. Пояснюють, лише медики можуть з'ясувати, на що саме у вас алергія, і призначити відповідні медикаменти. Даниїл Приходько, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».